Пірнути в темряву з користю. Віялові відключення електрики змусили мільйони людей дістати із загашників свічки та навчитися робити домашні справи навпомацки. І якщо дорослим зрозуміти необхідність економії світла легше, то як бути з дітьми? Скоротати час, зблизитись та ще й подолати страх темряви. Як пережити блекаути з дітьми? Дар'я Пшенична далі. Життя за графіком – це нова вимушена реальність українців, яку спричинила агресія Росії. Країна-терористка навмисно гатить по енергооб'єктах, аби занурити Україну в темряву. І поки Русня радіє, що їй частково це вдалося, українці поволі пристосовуються до нових умов. Однак легко не всім. Особливо гостро дефіцит світла відчувають діти. Стрес, який вони переживають, опиняючись у пітьмі, може навіть перерости у ніктофобію або ж страх темряви. У дітей близько к 3 годам активно формируется мозг, и воображение – одна из сфер. И вот это воображение начинает диктовать ребенку его поведение в темноте. Ведь не сама темнота пугает ребенка, а именно то, что она может таить в себе. При отсутствии зрительной информации, когда внезапно выключается свет, ребенок, конечно же, начинает включать свое внутреннее зрение. Это воображение, и оно начинает питать его различными пугающими образами. Аби цього не трапилось, варто відволікти дитину і сфокусувати її на чомусь приємному. Так і зробила дніпрянка Анна. У блекаут забавляє 7-річну доньку іграми. Так, я піду, дивись по карті, мені пише, що мені потрібно в кафе. Погнали. Я там вже була. 3. А я зараз піду. 1, 2, 3. Настільні ігри та свічки – складові гарного настрою при темряві. За грою не встигаєш думати про щось погане, каже Анна. А ще спільні заняття неабияк зближують. Дійсно, спілкування в такі години стає більше. Тому що ти не можеш побігти робити якісь хатні справи, які ніколи не закінчуються. В телефоні ти більше там не полазиш, не подивишся, як це ти робиш, коли є світло, тому що сяде батарея. Коли вимикається світло, спочатку якісь обійми, швидко там свічки запалити, а потім, ну що робити? Тому що відключають же ж не на півгодини і не на годину. Ну, давайте грати. Ми сідаємо, дістаємо все, що колись набридло, зараз не було нових фарб, якісь ігри, якісь новенькі купили. Маленька Софійка таким блекаутом задоволена і охоче розповідає про свої улюблені ігри. Одна з них – театр тіней. Я тебе зараз! Я більша. Дівчатка, я зараз розберуся, в мене є ружо. Ти чого на дитину нападаєш, а? Ой, вибач мене. Там багато козок, там є і червона шапочка, і інші багато козок. І ми граємо, я беру ще свої інші іграшки, ну, з яким я просто граю. І вони теж у театрі тіней граються. Ми включаємо фонарики, ліхтарики і свічки. З початком вимушених відключень попит на настільні ігри зріс, кажуть в одному із спеціалізованих магазинів Дніпра. Та й асортимент розширився. До того ж, і українського виробництва. Батьки, обираючи ігри дітям, перш за все орієнтуються на оформлення та наявність розвиваючих компонентів. Зараз існує дуже багато настільних ігор для дітей. Можна грати, навіть якщо вам 4 роки. Дуже багато сімейних ігор, де можуть брати участь навіть дорослі. Ціна коливається від 200 гривень і навіть може перевищувати 1000. Ось, наприклад, зараз дуже популярна сімейна гра – це «Діамант». Ви будете заробляти ось ці діаманти, спускатися за ними у печеру та приймати рішення. Однак затарюються не лише дитячими іграми. Для більш дорослих асортимент ще більший. Однак і ціни навіть до 8000 гривень. А тривалість однієї гри може сягати й 10 годин. Дорослі ігри, вони дуже поділяються на багато жанрів. Треба розуміти, що вони дуже глибокі. Деякі з них дуже складні і навіть потребують вивчити правила там на 40 сторінок, наприклад. Але це не завжди так. Дорогі ігри, вони дорогі, тому що в них є
дуже багато елементів, дуже багато художньої літературної складової. Однак, у які б ігри ви не грали, та дитину не обдуриш. І якщо ви даєте волю паніці та тривожності, малеча це одразу відчує. Тож психологи радять дорослим перш за все дбати про свій емоційний стан, адже діти часто копіюють емоції батьків. Постарайтесь убрати першу реакцію. Перша реакція у всіх людей однакова. Ми починаємо тривожитися, але після ми починаємо осматриватися вокруг і розуміти, що да, я знаходжусь тут зараз. Для мене це пространство знакомо. Я знаю о том, що нет ніяких ні чудовищ, ні монстрів, і вони не угрожають мені зараз. Я приблизно розумію, де і що знаходиться. Сприймайте блокаути не як випробування чи покарання, а як можливість. Можливість зайвий час зануритися в обійми близьких, провести час з дітьми або ж влаштувати романтичну вечерю при свічках. І тоді години без світла пролетять непомітно, а в родині з'явиться ще більше любові та сімейних традицій. Дар'я Пшенишина, Євген Каценко, Open News, телеканал «Відкритий».